i wsej. Daj nam jedynym ustom, jedynym sercem swoim i usmiłuję preczesny gościmi odwojen. Odzwiej syny i zbierzę, i Bóg ze wczos i na wieki wieki. Amin. Удай, Господи, Пане Новий, настане трохоронця душі без наших у Господа просить. Удай, Господи, єдність віри і причастя святого випросивши, самі себе один одною все життя наше, Христові віддаймо. Тобі, Господи, Пане що ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у